Вітаю глядачів телеканалу «Відкритий». В ефірі програма «Шах і мат». І в нашій студії сьогодні представники політичної партії «Європейська солідарність». Доброго вам вечора, вітаю вас в нашій студії. І сьогодні рада представити вам Наталія Бойка, заступник міністра енергетики та вугільної промисловості з питань європейської інтеграції, кандидат в народні депутати від політичної партії «Європейська солідарність», Дмитро Кошка, кандидат у народні депутати України від партії «Європейська солідарність» в одномандатному виборчому окрузі номер 29 Дніпропетровської області, та Павло Карнета, також кандидат у народні депутати в одномандатному виборчому окрузі номер 36 Дніпропетровської області. Ще раз дякую, що знайшли час і завітали до нас, і сподіваюся, що будете чесно відповідати на всі запитання. Власне, наступної неділі виборці зможуть обрати новий склад парламенту. Наталя, чого очікуєте від виборців і як вважаєте, чи зможуть вони зробити правильний вибір? Мені б дуже хотілося, щоб все-таки виборці йшли з усвідомленням того, що вони беруть відповідальність за державу на наступні 5 років. І я б дуже хотіла, щоб до влади зараз в парламент прийшли ті люди, які можуть запропонувати чіткий план розвитку України. Для мене, звісно ж, в першу чергу є очевидним, що Україна не може повертатись десь ту парадигму старшого молодшого брата, яка у неї була нав'язана певний період. І все-таки потрібно рухатись до Європейського Союзу, до НАТО і до стабільного економічного розвитку. Тому я дуже сподіваюся, що виборці усвідомлюють, що це серйозно, це не по приколу, це не забавки, це не там не якісь там розважальні шоу. Це розвиток нашої держави, майбутнє нас, це розвиток нашої економіки, наш інвестиційний клімат. І в першу чергу це позиціонування України в геополітичному просторі. Виборча кампанія була дуже короткою. Чи встигли ви донести всі ці меседжі до вашого виборця? Напевно, нам тут було трохи легше, тому що ми абсолютно послідовно рухаємося в напрямку своїх меседжів. Петро Олексійович завжди дотримувався чіткого курсу на євроінтеграцію, на інтеграцію в НАТО. Це завжди однакові меседжі. Ми вміємо називати нашого ворога ворогом. Ми знаємо, що Росія – це агресор, який окупував Крим і веде військові дії на непідконтрольній території. Тому, насправді, наші меседжі, вони є стабільні. По-перше, це напрямок в європейський простір і до НАТО. По-друге, це і захист України, збереження того, що у нас є, відновлення територіальної цілісності. І, звісно ж, ми чітко пояснюємо, що Європейський Союз – це не лише європейський прапор, це не лише сидіти поруч з європейськими країнами, але це економічний розвиток. І ті 5 союзів, які пропонуємо ми, ці зміни до угоди про асоціацію, які були внесені завдяки лідерству Петра Олексійовича, вони нас, власне, туди і ведуть. В моєму напрямку це надзвичайно важлива інтеграція наших енергетичних ринків, і фактично це такий стрибок вперед, який дасть нам можливість бути вже частиною єдиного економічного енергетичного простору. Дмитро, в округах люди розуміють, що варто рухатися все-таки в європейському напрямку? Чи їх більше цікавить, хто їм відремонтує дороги та встановить дитячі майданчики? В кругах, на жаль, люди не розуміють ще досі, куди це вибори. Багато хто вважає, що це дійсно вибори в районні ради, в міську раду. Тобто стикаєшся не тільки з нерозумінням повноважень народного депутата, а ще з нерозумінням, коли і куди будуть вибори. Тобто така ситуація у нас на місцях. Яким чином ви намагаєтесь їм все-таки донести розуміння того, що народний депутат – це законотворча діяльність, а не латання дірок? Ну, мені не вперше, я сам освітянин, тому доводиться проводити освітню таку лікбез, лікнеп, пояснювати, що це, навіщо, куди, хто йде, і просити їх якось дивитись на кандидатів. Тому що, як на мене, зараз у нас вибір не між там партіями, кандидатами більше, а вибір напрямку руху нашої країни, куди ми будемо рухатись. Чи в Таєжний Союз? Але ми знаємо, як це закінчується зазвичай в нашій країні. Може, годі вже туди пробувати. Чи
місцеві там царьки, я бачу, хочуть залишити все, як є, вони пригрілись і хочуть, заважають змінам, заважали ті 5 років змінам, і тепер ми маємо ось ту ситуацію, що маємо. Чи все ж таки ми будемо рухатись поступово у бік Європи, початим вже шляхом, і прийдемо туди? Павло, скажіть, будь ласка, ну насправді дуже важко пояснити людині, яка має мінімальну пенсію, невеличку зарплатню, що сьогодні найголовніше – це сповідувати цінності по збереженню країни і її розвитку. Як ви намагаєтеся працювати з виборцями і як їм намагаєтеся донести все-таки важливість в першу цінностей, а потім вже, ну не знаю, змісту того, яким буде якість життя? В першу чергу я виборцям намагаюся донести, що повинна бути чітка вертикаль між владою, да, і людьми. Намагаюся донести виборцям інформацію на прикладах, які відбуваються зараз, які зміни. Оскільки ж я згоден з тим, що було сказано, що багато людей навіть не розуміє, в яких виборах вони приймають участь. Багато людей не розуміє і не знає навіть своїх кандидатів. Багато людей не розуміє, яким чином формувати своїми кандидатами відносини. От, тому дійсно, ці вибори, це для мене вже другі вибори, вони більш освітницькі, от, де постійно намагаєшся зустрічатися якнайбільше людей, збирати, да, і розповідати їм, що треба від них, що вони можуть мати, яким чином вони можуть комунікувати своїм депутатом. От, ну, мабуть, ну, вдається вам це, будемо дивитися вже наступну неділю. Наталю, ви хотіли щось додати? Я хотіла додати два моменти, які особисто для мене є дуже важливі, і я їх завжди намагаюся комунікувати. Перший момент – це той, що давайте не забувати, на що ми прийшли 5 років тому, який був пенсійний фонд, якою була заробітна плата, ВВП, яке взагалі було фактично в підвішеному стані, економіка, яка фактично була під величезною загрозою. Тобто, насправді, тоді не було багато бажаючих брати на себе відповідальність і витягувати державу на той рівень, який є зараз. Я дуже чітко відчула, як після революції, коли почалась війна, хоча здавалось би, Росія і економічна ситуація не пов'язані речі, інвестори почали фізично заморожувати проекти і виходити з України. Ми навіть не могли вийти з ними на адекватний діалог, тому що насправді, що ми могли обіцяти, ми самі не розуміли. Йшло загострення на Сході, ситуація з Кримом, дуже складна ситуація з бюджетом. Рік за роком складною послідовною роботою ми вивели державу на те, що ВВП зараз росте. Нехай не драматично, нехай не так, як хотілося, але є ріст ВВП, є стабільність. Люди знають, що у них буде пенсія наступного місяця, а не так, як це було 4 роки тому, коли взагалі було питання. Державі тим не менше вдалося забезпечити субсидії, тобто можливість підстрахувати те населення, яке потребує додаткової допомоги. Є окремі позитивні соціальні зараз зміни. І ось цей зв'язок між напрямком євроінтеграційним і водночас сильним безпековим становищем і поступовим розвитком економіки ми й намагаємося довести. А друге, що є дуже важливе, мені здається, ця область якраз є однією з взірцевих. Це все-таки децентралізація. Не можна забувати, що децентралізація дійсно спрямовує реальні кошти на місця. І дуже круто бачити, як громади самі відчувають, що їм більше потрібно, спрямовують ці ресурси. Не там дядько в Києві, не хтось там, хто каже, мені здається, це для вас пріоритет. А на місцях активні громадяни самі проявляють ініціативу і обирають ті проекти, в які вони хочуть спрямовувати бюджет. Тобто ці два фактори, перший, все-таки поступовий ріст економії і вже повернення інвесторів. Другий, децентралізація і реальна можливість для громад розвиватися, вони повинні бути позитивним сигналом про те, яка робота вже була зроблена командою і які наступні кроки, власне, в економічному напрямку будуть здійснюватись. Як ви вважаєте, новий гарант Конституції буде все це продовжувати чи ні? Ну, наразі для мене існують певні не зовсім такі позитивні сигнали з точки зору зовнішньої політики, а зовнішня політика завжди відображається, на жаль, на нашому становищі, тому що
Давайте не будемо так само себе обманювати і недооцінювати тих же санкцій проти Російської Федерації. Наприклад, в енергетичному секторі дуже чітко відчувається, що завдяки санкціям, завдяки міжнародній коаліції, яка була вибудована Петром Порошенком, і тому міжнародному тиску, і таких фактично дуже сильних партнерських відносин з Європейським Союзом, з Сполученими Штатами, які були вибудовані, створювався тиск, і все-таки певних результатів доводилося вдавалося досягнути. В той же час це була так само економічна підтримка. Я можу сказати, в енергетичному секторі, тобто ми започаткували цілу низку великих важливих проєктів з міжнародними фінансовими організаціями, наприклад, по модернізації наших ліній і підстанцій для системного оператора «Укренерго», в які раніше не вкладувались кошти взагалі. Тобто кошти вимивались, мережі застарівали, система потребувала підтримки, ніхто цим не займався. Власне, отой діалог, який є зараз, він дає можливість і рухатися. Зараз вже відбулася низка певних зустрічей. Поки що я не бачу насправді в нового гаранта Конституції своєї адженди. Тобто він досі рухається по інерції на тих домовленостях, які були у нас досягнуті. В той же час є вже деякі негативні сигнали. Наприклад, для мене було величезним здивуванням, коли профільного віце-прем'єра Івану Климпуш-Цинцадзе, яка займалась підготовкою саміту, на саміт просто не впустили, тому що не включили в список. Якщо хтось думає, що європейці цього не помітили, то глибоко помиляється, тому що Іванна вела перемовини власне про секторальну співпрацю, про союзи, про стандарти НАТО, про інтеграцію до ЄС. І мені, наприклад, одразу написали наші ключові партнери з Брюсселя, там, що у вас відбувається, what's going on. Ти намагаєшся знайти якусь дипломатичну відповідь, тому що не хочеться насправді внутрішні якісь там проблеми, ну, і рішення окремих посадовців виносити на цей рівень. Але насправді державою повинні керувати державники, люди, які в першу чергу ставлять інтерес держави, а потім якісь внутрішню кухню. Тому я дуже сподіваюся, що крім руху по інерції на тих досягненнях, які вже були раніше, і на тих домовленостях, які були укладені раніше, в нової команди все-таки буде своя так само адженда, і також будуть насправді розширюватися питання, в тому числі, які будуть пропрацьовувати з міжнародною спільнотою, адже ну, наша позиція дуже проста, тобто ми вболіваємо за Україну, де ми можемо допомогти, де ми можемо дати пораду або підключитися, ми завжди готові. Тому що Україна на першому місці, а вже потім персонально. Ви сказали про децентралізацію. Дійсно, це одна з найуспішніших реформ взагалі за історію існування незалежної України. У вас дуже класна область. Дякую. У нас є Слобожанська ОТГ, котра одна з найуспішніших взагалі. Але чи розуміють це прості мешканці Дніпра? Вони відчули на собі цю реформу? Відчули, що гроші тепер – це їхня власність, якою вони можуть керувати кандидати? Ну, от у мене 29-й округ, якраз от, входить туди і Слобожанське. І входять села, в котрі досі не об'єднані ні в яке ОТГ. І насправді видно колосальну різницю. Тобто між найкращими і тими, кому не вдається. Насправді там є внутрішні проблеми, коли розривають якесь оселище, його хочуть примкнути до одного ОТГ, вони хочуть до іншого, їм там так незручно. Тобто йде боротьба, але люди розуміють, вони борються за те, щоб примкнуть саме туди, куди вони хочуть. Вони вже знають, що їм так буде комфортніше, їм так буде зручніше. Тобто вони, я думаю, іноді орієнтуються, навіть там бабушки можуть краще орієнтуватись, ніж я у цьому. Ну, люди насправді, які і у Радянському Союзі, і потім довгий час жили з розумінням того, що хтось прийде і зробить, і вони так сприймали дійсність і вважали, що це класно, сьогодні повинні брати на себе відповідальність. Це дуже важко. Ну, я б не сказав, бо вони знову ж таки покладаються на когось. Вони вважають, ми оберемо депутата, котрий нам буде вкручувати лампочки. Ну, таких вистачає. Тобто, але лідери все одно з'явилися. Вони просто шукають лідера, просто вже на місцях. Тобто, можливо, це і краще, коли можна краще контактувати. Хоча, на мою думку, і депутат має приїжджати, з'являтися на окрузі, і все-таки, щоб люди його бачили. Зазвичай вони вигубляться після виборів. Відносно децентралізації, то Павлоградський
район, дійсно, можна сказати, також десь там в передових позиціях, і ті справи, ті дороги, навіть в деякій селищній, в деякій об'єднаній громаді планують зробити свій там пляж відпочинку. От, тому результати по громадам люди бачать, і там, мабуть, десь простіше навіть, чим в місті, да, людям показувати на прикладах ті позитивні результати, які відбулися. Ще є прості запитання. Я зараз багато їжджу по Україні і отримую масу задоволення, власне, від активних громад, які усвідомили те, про що ви кажете, розуміння того, що влада і гроші, що найважливіше, в їхніх руках. І люди кажуть, школа, яка розвалювалась 25 років. Подивіться, ми не просто її модернізували, ми зробили її енергоефективною. Там, як ви кажете, пляж або почистили річку, яка вже заболотилась, всі вже поставили на ній хрест. Тому що насправді дуже чітко видно, буквально дійсно, як казав колега, сусідні села. І я думаю, що люди, які ну, от, внутрішньо мігрують, там ходять, їздять одне до одного в гості і так далі, і вони бачать, стоп, а чому тут за 2 роки з'явився садок, амбулаторія, дорога, і люди між собою спілкуються і обирають наступний об'єкт, в який вони будуть вкладати гроші, а ми досі чекаємо, поки нам якась манна з небес впаде, а може і не впаде. Тому що це засівання округів гречкою з таких олд-стайл мажоритарщиків, воно ситуація. І насправді дуже часто люди вже навіть зараз усвідомлюють, що той, хто пофарбував вам лавочки, там, не знаю, в жовтий колір, це зовсім не той, хто буде відстоювати ваші інтереси 5 років, бо вони вже на ті граблі наступали. Тому, крім того, зараз є гарний аргумент. Верховна Рада прийняла нове законодавство, яке буде діяти з 20-го року. Це означає, що це останній захід мажоритарщиків, і вам треба казати друзі. Тому давайте менше дивіться на обіцянки, а більше на реальні справи. Я думаю, що децентралізація – це дуже-дуже правильний крок, і не можна в жодному випадку збавляти зараз цього темпу. Я дуже розраховую, що українці також, в тому числі 21-го числа, будуть голосувати за тих, хто вболіває за децентралізацію і хто своїми руками її започатковує. А як ви вважаєте, це вже закінчена реформа? Чи є ще над чим працювати? Ні, є дуже багато над чим працювати. І насправді, по-перше, у нас ще не всі об'єднані громади об'єдналися. По-друге, є дуже багато рівнів децентралізації. І фактично це і медицина, це і освіта, це і насправді також, слухайте, навіть робота з дітьми-сиротами. Тобто є ціла концепція, як громада має брати часткову відповідальність і як має змінюватись підхід до цього питання. Тобто це настільки наскрізна реформа, яка дійсно докорінно змінює ситуацію в Україні, але в той же час вона несе такий величезний позитив. Тому що я думаю, що українці, вони працьовиті люди, вони знають, як робити краще, вони готові бути активними, брати відповідальність. Просто потрібно давати реальні інструменти. Наприклад, в сфері газовидобутку був дуже позитивний приклад, коли прийняли зміни до ренти і 5% ренти, яку платили компанії, почали залишатись на місця. І люди нарешті почали отримувати реальний дохід від того, що якась велика компанія бурить у них в регіоні, а не просто аморфно розуміти, що надра начебто їм належать. І насправді просто треба дати людям час. Тим громадам, які поки не можуть зорієнтуватися, треба вчити, показувати, возити, показувати сусіднім більш успішні. Тим, хто вже активно розвивається, допомагати, підтримувати, не збавляти темп. Крім того, мені здається, що це так само новий підхід до формування політики глобально, тому що я вірю, що ці лідери, які зараз є на місцях, вони будуть рости, вони будуть змінюватися, і, власне, вони і прийдуть на заміну тим старим мажоритарщикам, які засіювали гречку. Тому що люди, які зуміли зробити успішними свій район, вони потім зможуть масштабуватися. Панове кандидати, ви намагаєтеся в якийсь спосіб засівати сьогодні свої округи? Щось робите таке, бо це дійсно востаннє, більше такої можливості у вас не буде. Як почувати себе кандидатом-мажоритарником в останній раз в такому вигляді? За такою виборчою системою. Я якось Дмитро. Навіть не знав, я зараз здивувався, що востаннє, думаю, яка честь, класно. Так, відкриті списки. Це якось приємно. Я взагалі за 100% мажоритарку, ну ладно. Ух ти. Да, ну, я вважаю, собі. Так буде краще. Давайте. Проте, угу.
Я приїжджаю на округ, і люди часто запитують от, стосовно досвіду. Кажуть, і де ти був ці 5 років? Чому ти тут не з'являвся? І я просто дивлюся і кажу, а викладач Дніпровської політехніки, тобто, має приїжджати до вас в село, да, і щось у вас робити, я просто розповім. Хлопцям, ми просто не знали, що ми маємо їздити там от в Балівку, наприклад, да, де трапилась така ситуація. Тобто не завжди у кандидата є можливість, в принципі, працювати. Да. Я прийшов взагалі не з політики, тобто я йду вперше, і тому мене не було на окрузі ці 5 років. Проте інші, ну так от уявного кандидата, уявимо, там, наприклад, він працює депутатом десь там в області, і він приїжджає і розповідає людям, я вам побудував дитячий садочок. Ну і як з ним боротись, коли він перетягає на себе те, що робить. Держава. Реально робить держава, да. Тобто він потім приїжджає і ще щось робить. Знаєте, коли дивишся фотографії на Фейсбуці, приїхав, подивився на ремонт дитячого садочка. Думаєш, ли теж поїхати подивитись? В принципі, у нас та рівні повноваження і вплив на ці моменти. Може теж там приїхати, встати в поле, подивитись, написати, оглянув поля, як іде там посівна. Тобто використовується зараз адмінресурс от тими старими кадрами, при цьому ще йде засівання. І насправді, от коли йде людина без мільйонних статків, просто нормальна нова людина, вона майже не має шансів зайти на людей. Бо люди звикли, що їм мають щось привезти, щось вручити, щось дати і щось пообіцяти. А ну, я власне більше намагаюсь дізнатися проблематику, знайти шлях вирішення, якось залучити фахівців для того, щоб це було конструктивне і можливе вирішення. Запитання, що ви для нас зробите, починається кожна зустріч мешканців округу з кандидатом. Тут є дуже гарний момент. Я була абсолютно в іншій області, на Західній Україні. Там у людей дійсно є гостра проблема з енергопостачанням. І я задала їм абсолютно відверте питання. Я кажу, хто ваш мажоритарщик? І вони такі, наш мажоритарщик. За кого ми голосували? Вони не знають, я кажу, друзі, у вас ця проблема останні 8 місяців. Ви знали, що у вас будуть вибори. Чому ви його не знайшли? У нього є приймальня, у нього є помічники. Він би мав сидіти тут, поки вам не відновлять енергопостачання. Тобто тут, насправді, мені здається, що дуже важливо, особливо для тих, хто заходить не з адмінресурсом, а для нових людей, які заходять, пояснити, як ти будеш вибудовувати свою роботу. І намагатись своєю поведінкою дати приклад стосовно того, що ти не обіцяєш чарівну паличку, яка вирішить всі проблеми округу завтра. Ти кажеш, дивіться, ось це ми з вами можемо зробити в рамках вашого бюджету. На це я не маю впливу. Тут я буду вас підтримувати, але отакими методами. Тут нам доведеться звернутися до виконавчої влади, адже це їхня сфера. І я вже підготував лист. Давайте його спільно підпишемо. Тобто, мені здається, що дуже важливо, якщо нашим кандидатам, власне, буде вдаватись вибудовувати такі правильні довірливі відносини, а не просто обіцяти магію і покращення вже завтра. Тому що люди вже також мають досвід багатьох мажоритарщиків і всіх решта. І мені здається, що люди вже теж усвідомили, що дитячий майданчик – це добре, але потім, насправді, 4 роки вакууму, і потім перед виборами знов до тебе хтось приїжджає і каже, до речі, я можу тут ще один дитячий майданчик поставити. Тому я бажаю нашим мажоритарщикам дійсно чути людей і йти цим шляхом, тобто максимально дізнаватися проблеми і намагатись знайти вирішення для майбутнього. Це явно ефективно. Я абсолютно погоджуюсь, тільки питання в тому, що дуже важко достукатись до кожного. Люди не збираються так масово на зустріч з депутатом, бо знову ж таки вони не знають, куди вибори, коли вибори, що за депутат і тому подібне. Тобто зустрічі проходять доволі такі в вузьких колах, і хотілося б, щоб люди були активнішими, щоб вони прийшли, хоча б подивилися в очі тій людині, котра буде їх представляти і обирали якось за особистостями. Липень місяць. Спишемо на це. Воно не вирішує. Потім нам з цим жити 5 років. Знову ж відносно гречки хотів сказати, що, мабуть, дійсно само відчуття людей і самовихованість стала на сьогоднішній день більш, так сказати, високою. І в мене є теж дуже багато прикладів, коли ти приїжджаєш на округ, розмовляєш з людьми, і вони дійсно не розуміють цієї вертикалі. Тобто багато з яких питань було вирішено тільки тим, що от приїжджаємо на округ, є школа, є
є проблема. І що саме для мене було таке незрозуміле, навіть освітяни, да, тобто люди, які там розуміють все, люди, які несуть відповідальність за наших дітей, коли я питаю, хто у вас депутат від міської ради, вони не можуть дати мені відповіді. Хто у вас депутат від обласної ради, вони не можуть дати відповіді. Вони знають і то, мабуть, там згадують, хто у них депутат від Верховної Ради. При таких зустрічах, буквально там за декілька хвилин, коли знаходиться телефон депутата міської ради і обласної ради, то вирішується дуже багато питань. І заміна там дверей, і робота в школі. З другої сторони, мені теж було дуже незрозуміло, чому ті депутати, які відповідають, да, за ці округи, вони не проводили там роботи. Хоча там зустрічі були там рік тому, да, там півроку тому. Тобто вже пройшла каденція, да, там більше 3,5 років депутатів міської ради, і вони навіть не знайшли часу або можливості, або розуміння, що їм потрібно було це пропрацювати. Тому в своїх зустрічах, в своїй роботі я один із перших акцентів ставлю на дійсно створення розуміння вертикалі влади і розуміння взаємовідносин між депутатами всіх рівнів і людей, які за них голосують. Якщо підсумувати, то я думаю, що варто сказати, що ми просимо про людей, щоб 21 числа вони підтримали нас і висловили нам довіру, але обов'язково контролювали нас на кожному нашому кроці. І тих, хто йде по списку, і тих, хто йде по мажоритарці. Тому що насправді підзвітність і відкритість – це якраз і ті європейські стандарти, яких нам потрібно прагнути в нашій роботі. За каденції Порошенка було багато речей, які відбулися вперше в Україні. У тому числі перші вибори пройшли без адміністративного ресурсу, так? І лікарі, і вчителі голосували так, як хотіли, а не так, як їм казав там головний лікар. І ми гордимося цим. Як вважаєте, чи буде так само на цих виборах в парламент? Ну, як мінімум, наша команда вже поставила дуже високу планку, і я дуже ціную те, що Петро Олексійович дав можливість виборам відбутись в настільки демократичному, відкритому форматі і показати, що в Україні це можливо, що Україна – це не там не сіверний сусід, а що, будь ласка, ми відкриті, ніякого адмінресурсу, ніякого тиску. Слухайте, вперше в новинах не було жодної дільниці, димові шари. Пам'ятаєте, завжди оце ти дивишся вночі і там якийсь двіж, а тут нічого, ні вкидання бюлетнів, нічого. Тому зі свого боку наша команда «Європейська солідарність» буде далі дотримуватись цього курсу, закликати всі сили також слідувати цьому курсу. Я дуже сподіваюся, що новий президент так само не буде йти на спокуси і десь понижувати ту планку, яку ми задали. Ну, у цьому плані дуже важко завжди депутатам-мажоритарникам відстояти свої результати в конкретному окрузі. Як плануєте це робити? Ну, я зустрічався з міжнародними спостерігачами, намагались їх якось налаштувати на те, щоб вони контролювали. Також своїх спостерігачів. У нас громадська організація, котра підписала меморандум з Європейською солідарністю, справи громад. Вони збирають волонтерів, людей, котрі по-нормальному, по-чесному, безкоштовно підуть і будуть спостерігачами на цих виборах. А взагалі, тобто всі повноваження вже передані до нового президента, котрий є таким собі пробничком нової влади. Гарантом. Те, що ми можемо спробувати, що це буде. Да? Ми знаємо, що ця людина відповідає за зовнішню політику, за оборонну сферу. Ми бачимо, що там відбувається, і розуміємо, що обираємо Верховну Раду, котра буде відповідати вже за внутрішню політику і безпосередньо за наше життя. На виборах ми побачимо, як вони спрацюють. Павло, як плануєте захищати свій результат? Захищати свій результат, ну, звісно, це спостерігачі. Я навіть більше скажу, коли я просто у себе в Фейсбуці написав запит на те, що всіх запрошую підтримати, допомогти на волонтерських
відносинах, до мене почали телефонувати і писати люди навіть там з Харківської області, Запорізької області. Перше питали, хто у них є кандидатом від ЄС. В деяких місцях, де не було цих кандидатів, вони також навіть пропонували, що ми можемо приїхати, якщо треба, допомогти, щоб ці вибори пройшли також без порушень, без якихось там фальсифікацій. І от, з цими людьми я співпрацюю, тому я думаю, що все буде добре. Ну і знову ж, я не планую відпочивати цю ніч, тому будемо їздити, дивитися. Але що дуже важливо, це ми максимально закликаємо громадян все-таки прийти на дільниці і висловити, зробити волевиявлення і проголосувати за своїх кандидатів. Тому що ми розуміємо, що липень місяць буде, напевно, спокуса поїхати кудись на озеро. Тому давайте спершу на дільницю, а пізніше на озеро. Дякую вам за те, що прийшли сьогодні. Бажаю вам перемоги. Сподіваюся, що виборці почують те, що ви хотіли до них донести. Представники політичної партії «Європейська солідарність» були гостями нашої студії Наталя Бойка, Дмитро Кошка та Павло Кернета. Дякую, ще раз бажаю перемоги. Дякую. Глядачам дякую за увагу. Вам. До зустрічі на відкритому.